Не минулої тижня від другої спроби підпалити офіс Товариства угорської культури в Ужгороді. Як правоохоронці звітують про затримання провокаторів. Як виявилося, шукати їх довелося не на Закарпатті. Паліями виявились двоє мешканців Кропивницького та ще один Черкас. 4 березня поточного року затримано трьох осіб, причетних до нападу на офіс угорського товариства, яке мало місце 27 лютого в місті Ужгороді. Операцію із затриманням провели співробітники поліції Закарпатської області, спецпідрозділу КОРД, рота особливого призначення поліції та працівники СБУ Закарпатської області. Як повідомляють в поліції, затримані тільки виконавці, які погодилися на провокацію заради грошей. Організатор – мешканець Придністров'я, який працює в Міністерстві держбезпеки регіону. Наразі затримати його українські правоохоронні органи не в змозі. Це гроші. Немає жодних даних, що вони є членами політичних партій чи громадських організацій. Це їм заплатили, вони прийшли, виконали і поїхали. Вже на другий день після затримання одного із підозрюваних доставили в Ужгород. Надвечір міськрайонний суд повинен був розглянути клопотання прокуратури про обрання міри запобіжного заходу. Однак через неможливість з'явитися на засідання адвоката підозрюваного, який їхав до Ужгорода, суд оголосив перерву. Враховуючи клопотання про явку захисника, суд оголосив перерву, надати час для ознайомлення з доповненням до клопотання, з підозрою пред'явленою та для забезпечення явки захисника. Відновили засідання наступного дня, 6 березня, адвокат прибув до суду. Під час спілкування з журналістами зазначив, його підзахисний – інвалід, учасник АТО. Свою провину у скоєному не визнає, про що намагатиметься довести під час розгляду клопотання прокуратури щодо тримання під вартою, тим самим просячи суд його не задовольняти. Він є учасником АТО, неодноразово більше 5 разів був в АТО, отримав там інвалідність 2-ї групи, характеризувався до цього виключно позитивно, ні до якої кримінальної відповідальності не притягався. Незважаючи на всі обґрунтування сторони захисту, суд задовольнив клопотання прокуратури, тим самим обравши запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відразу ж після цього до зали суду співробітники Служби безпеки доставили другого підозрюваного. Тут прокуратура також просила обрати запобіжний захід, саме тримання під вартою, без альтернативи внесення застави. Підозрюваний також є учасником АТО. І 27 лютого вони разом перебували на Закарпатті. Про це свідчать камери спостереження, які були вилучені в ході досудового розслідування, зазначає сторона обвинувачення. Перебуваючи на речій кімнаті більше години, суд врешті виніс постанову. Обрати відносно Білобородько Олександра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок тримання під вартою обчислюватися 4 березня 18 років 19:01 по 2 травня 18 років 19:30 година. Доля ж третього підозрюваного, про якого першим повідомив керівник Національної поліції України Сергій Князів, для журналістів залишається загадкою. Із трьох затриманих до Ужгородського міськрайонного суду доставили тільки двох. Що ж до можливого організатора, то його оголошено в розшук. Наразі триває досудове розслідування, під час якого, принаймні, двоє підозрюваних залишатимуться під вартою.